У фестивалі взяли участь 17 колективів, серед них і миколаївці. Їхня трупа утворилася декілька місяців тому в рамках проєкту «Переможці долі». 13 мам та 13 синів і дочок, які лікуються в Миколаївському центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія», радо долучилися до участі в театральній постановці. Директор центру впевнений, арт-терапія у вигляді вистави сприятиме покращенню стану здоров'я дітей. Це одна з тих доріжок, по якій і діти, і їх батьки можуть заявити про себе в суспільстві. Причому заявити не з позиції «пожалійте нас, поспівчувайте нам», а з позиції «знаєте, що ми такі є, що ми нічим не гірші, що ми видатні, що ми красиві, що ми талановиті». Підготовка на вистави тривала близько 2 місяців. Режисер Лариса Калініна розповідає, було досить важко, адже діти не професійні актори, тим паче мають свої особливості. Проте, зазначає, під час репетицій усі викладалися на 100%. Було і важко, було і легко, бо ви бачите, що діти у нас незвичайні, але вони не перевершені, вони красиві, вони талановиті, вони вміють працювати, вони вміють слухати режисера, і вони отримують від цього задоволення, і ми від цього отримуємо задоволення. Свою назву постановка отримала випадково, кажуть організатори. Під час репетицій змінювався формат, тому що ця сповідь не є виставою, адже показного в ній немає нічого. Там ніхто не вживається в образ, там ніхто не приміряє на себе чужу долю. Там кожен з учасників показує себе таким, як він є. І ту долю, яка є безпосередньо його долею. Їм не треба грати. Їм не треба застосовувати спеціальні прийоми акторської майстерності. Вони просто показують себе. Так що це не вистава, це життя. Миколаївські матусі та їхні діти влаштували на одеській сцені справжній модний показ. У вечірніх сукнях та карнавальних костюмах вони вийшли до глядача. У залі стояла тиша, коли жінки читали зворушливі віршовані рядки про материнство та своїх особливих дітей. Мой ребенок, мой смисл і кровь, он з такими ж, знаєте про вами. Он не буде долго перед вами. Ми в захваті, тому що ми дійсно переможці. Всі дівчата, кожна доля, кожен з наших дітей – це не лише там хворі діти або щось таке, вони кожен особистість. І ми саме працюємо в цьому ракурсі. Ми працюємо не в ракурсі того, що в нас не виходить, ми працюємо в ракурсі того, що ми можемо, як будь-яка інша людина. Наші діти особливі. Для нас, для мам, вони найкращі. Наші діти особливі. Для нас, мам, вони найкращі, бо вони добрі, позбавлені лицемірства, лукавства. Вони чисті і вони нас, мам, теж виховують. Вони чисті. І вони нас теж, мам, виховують. Фестиваль творчості дітей з особливими потребами під крилом Янгола відбувається вп'яте. Присвячений пам'яті Бориса Литвака, засновника Одеського дитячого реабілітаційного центру «Будинок з Янголом». Чоловік помер 4 роки тому. На фестиваль завітала його дружина. Пані Рима каже, раніше не доводилося приймати колективи з інших міст. Радіють, що цього разу долучилися миколаївці. Прекрасне почуття. Тут було дуже багато колективів. Особливо ось в кінці був цей миколаївський колектив. Він нам шалено сподобався. Безумно понравилось. Усі учасники отримали дипломи переможців та подарунки. В свою чергу миколаївці подарували організаторам фестивалю пам'ятну сувенірну тарілку. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.